Вітаю, друзі, на каналі. Пила холодну водичку. Дуже жарко. Кози пасуться. Люблять виходити вранці, коли не жарко, і на вечір. Ну, зараз 5 година. Уже не така спека стоїть. Несу пляшку із замороженою водою. Дуже добре. Буде поступово розмерзатися, поки вони будуть пастися. Травички вже немає зеленої. Ось все сухе. Ну, кози вони знаходять собі якийсь листочок. Десь поїдять якусь травинку. То вони собі таке знаходять. У нас був похорон на цім тижні. Ось тут тьотя Валя померла, не стало її, не встигла закатати ці вишеньки, дуже жаль. Буквально недавно ми з нею бачилися. Здорова була, ходила на своїх і в один прекрасний момент стало погано. І все. І нема людини. Тиск піднявся. Мабуть, зараз жарко. Ну що, людина прожила 70 років. Але дуже жалко. Дочка в Германії. Тут приїхала на похорони. Дуже плакала за мамою. А що вже не вернеш, то цінуйте, посіщайте батьків своїх, поки живі. Бо не знаєте, скільки вони будуть ще жити. Уже почався покос. Комбайни вже працюють повним ходом на полях. Слава Богу, в цьому році є і пшеничка, і ячмінь буде. Ми тут вигонимо козочок, вони ходять цими діляночками. Тут ділянки деякі засаджені, а деякі просто пустують. Люди повиїжджали, то ми там пасемо, дивимося за ними. Щоб вони не виходили туди, куди не треба. Там люцерна росте. Там, де люцерна, там не женемо. А тут ось такі зліва ростуть деревця. Кози люблять таке. Тут ось коров прив'язують. Пастушок. Це чи не це треба було? Де? Зараз я пройдуся. Тут травичку вже випасли, і ці кущики. А де козочки? А, чую там щось шуршать. Зайду до них. Та й будемо вже гнати додому. Ну, як добре, коли є своє молоко. Можна бринзочку зробити або так зварити. Ванілька, ти зі мною йдеш, да? Ідеш? Ах, ти моя дівчинка хороша. В селі тихо, спокійно. Всі працюють.
хтось відпочиває, коли жарко, в жару. А так в основному в садах, на полях. Сьогодні ми відпочивали, бо субота. Правда, вранці їздили в Старокозачі з Олечкою. Тут автобус їде на 7 з копійками. Треба було пройти обстеження, бо воно тільки в суботу. УЗІ у нас на днях так болів живіт. Ми їздили. Нам сказали, що будемо обстежувати, дивитися. Можливо, апендицит по аналізам покаже. То здавали аналізи на кров. І оце сьогодні УЗІ пройшли. І одразу ж я зайшла до лікарки. Вона сказала, що по результатам не показує, що апендицит, але потрібно наблюдати, бо може бути всяке. І так само підтвердила мені жіночка з аптеки, що у них син жалівся на біль в животі. Син уже дорослий і студент. І так, вип'є там таблетку обезболюючого. Здавали аналізи, аналізи хороші, каже, хочу космос лети. І так здавав протягом тижня. Аналізи були хороші, а жалівся на живіт. І в один прекрасний день йому вже так було погано. Він відмовився їхати в Одесу, бо він їздив там на навчання, і вони їздили по своїм справам. І каже, давайте їдемо до лікаря. Каже, так болить. Ну вже що? Вже до хірурга як попав на стіл, то вже вони будуть різати. І що, вони розрізали, сказали, що уже апендицит почав підтікати. Якби лопнув, то було б погано. І вона каже, о, якби це він поїхав в Одесу, і там би, не дай Боже, це таке сталося, поки б знайшли причину, поки б поняли, що це таке, каже, ми могли б його втратити. Та й наскільки важливо в таких моментах дійсно піти до лікаря, піти обстежитись, вірніше. Обстеження має бути, аналіз крові обов'язково. Кого це один рог? А? Білянка. Де рог загубила? А? Оце там прийшов дівчинка. Тут хорошо, прохладненько. Прохладненько в ліску. Ось уже галича. Солодка. Де? Я не знаю, що там таке. Подивись, я не можу її розвернути. Внучка. Привіт. Я не розумію, де?
Викидають, да?